Можлива відміна Україною мораторію на експорт лісу-кругляка останніми тижнями активно обговорюється як серед політиків, експертів лісової галузі, так і українських ЗМІ. Зокрема, свою позицію щодо можливого дозволу вивозити необроблену деревину в Європу намагались через журналістів донести до громадськості представники деревообробної та лісозаготівельної галузі області. Наголошують, відміна мораторію призведе до фатальних наслідків для української деревообробної промисловості, яка тільки в останній рік почала ставати на ноги. По наших даних, десь дохідність деревообробних підприємств і валютна виручка від того, що ми експортуємо, зросла десь біля 30-40% за цей рік. Намітилася тенденція в Закарпатті і загалом по Україні до інвестицій в деревообробну галузь. Прихід інвестицій та збільшення доходу деревообробних підприємств відбулись в першу чергу через заборону на вивіз лісу-кругляка, кажуть деревообробники. Адже європейські підприємства мають два варіанти – або ж прийти до України, тим самим створити нові робочі місця, або ж відмовитись від українського лісу, що не є прибутковим. Зрештою, ніхто не звертає на факт самої переробки деревини, залишки якої у світлі програми енергозбереження є паливним продуктом. При переробці такої кількості кругляка утворюються, як звичайно, пиловідходи, тирса. Зараз у нас в області і по всій Україні динамічно почала розвиватися нова галузь у лісовому секторі. То як виробництво гранул, пелетів, тобто появилося поводження, переробка тих відходів, твердих кускових і тирси. Зрештою, ті 600 мільйонів євро, за які Європа, так би мовити, купує відміну мораторію, не може бути підставою для прийняття відповідного закону. Адже в такому разі Україна понесе набагато більші збитки, а позичені гроші і так потрібно буде повертати ще й з відсотками, кажуть деревообробники. А тому закликають будь-яким чином вплинути на депутатів, зокрема парламентарів від Закарпаття, не підтримувати відміну мораторію. На сьогодні свою позицію продовжити заборону на вивіз лісу-кругляка висловив тільки один народний депутат від Закарпаття. Карпатія Василь Петьовка. Решту поки що мовчать, хоча всі все знають. Тому от у цьому плані дуже важливо, щоб з ними переговорити, щоб вони відчули тиск. Зрештою, якби далі не пішов сценарій подій, представники вітчизняної лісозаготівельної та деревообробної промисловості намагатимуться не допустити перетворити Україну в країну експортера сировини, кажуть, боротимуться за майбутнє українського лісу та розвиток економіки.